Друзья, всем привет! Совсем недавно посмотрели видеоматериал на моем канале. В Тихом омуте черти водятся. ГАИ Литин. Это Винницкая область. Да, действительно, инспектора были такие добрые со мной. Так переживали, волновались. Сделали мигалочку, все было красиво. Но многих в комментариях не устроило название. И люди писали, название не соответствует видеоматериалу. Название с подтекстом таким интересным. Сейчас вы увидите этого инспектора год назад, как он себя вел с простым человеком. Человеком-трудягой, человек ехал с ребенком, с женой на Неве, в том же Литине, Винницкой области. И как он себя вел. Человек, который этот видеоматериал предоставил мне, разрешил опубликовать у меня на своем канале его. Поэтому без проблем, сейчас посмотрите. По концовке этого материала, там концовки не будет, будут нарезки, это как вел себя этот инспектор. Но во всех будет интересовать конец этой истории. Приехало руководство, разобралось, инспектору Бевс, сделали суровую догану. Ну, в общем, да и все как обычно. Ребята, смотрите, всем пока, до новых встреч. На НИЕ посвечиваю. Пожалуйста, предъявите. Вы відповідно пункту 24 про дорожний рух, вы не предъявите будь-які документи, передбачені в пункті 2.1. Не, не так, заберіть пальці. Пальці заберіть. Посвідчення водія є? Пальці з фамілії заберіть. Пальці з фамілії заберіть, будь ласка. Ви що, не адекватні? Чи що? Руки забери, я сказав. Будь ласка. Відійдіть від машини. Будь ласка. Відійдіть. Ви що, не адекватні, чи що? Не поняли. Це все не адекватно. Ну, візьміть. Ви візьміть руки. Так, я визиваю. Ну, що таке? Приїдіть ваше, будь ласка. Забери руки, мені холодно, у мене дитина в машині. Відійди, сказав. Я сказав, відійди. Я сказав, відійди звідси. Ви що, не тверезу на стані? Відійди, ти не тверезу на стані. Відійди, сказав, від дверей. Шановний, вийди з автомобіля, вийди з автомобіля. З якої радості? Це що, що таке? Ваше посвідчення. Тримай. Ваше посвідчення, кажу, будь ласка. Я показав. Чого ти? Ви закрили пальці. На якій підставі я маю виходити з автомобіля? Я вам ще раз кажу, що не тверезу на стані. Називай начальника, хто там в них є. Відійдіть від машини, ви не маєте права. Може, ще в хату до нас зайдете. Я кажу, вийдіть. Ви в тверезому стані. Це ти не в тверезому стані. Відійди від дверей. Я вам забороняю. В нас дитина сидить в машині, відійди звідси. Нормально. Обалдеть. Кинь, ты снимайся. О, милиция с народом. Молодцы, хлопцы. Чуєш? По своєму спідометру определив, що в тебе скорість не така, як треба, да? Ну. І це причина для зупинки. Це що? Це що, людина ні правил не вчила, ні... Що, ти дзвонив? Не збирайся. Я до станції не пропустив. Ну ти що голову не пропустив? Чому? Йод, блин. Документ я приділяю на обіцю. Постав, я порезу на стані. Сідає машина, закриває двері, документи не показує.